Вітаю всіх слухачів радіо 49 «Паралель». З вами програма «Український джем» та я, її ведуча Анастасія Олійник. Я буду розповідати вам про найкрутіших ягідок нашої естради. Сьогодні я розповім вам про драйвовий гурт «Оторвальд». Історія створення гурту починається із дитячого знайомства Жені Галича з Денисом Музюком у далекому 1994 році. Хлопці завжди мріяли стати рок-зірками. Саме це привело до появи у 1999-му гурту «Крути педалі», який проіснував до 2005 року. Того ж 2005-го в Полтаві було засновано «Оторвальд». За словами Євгена, назва гурту походить від російського слова «отриватися». В одному з інтерв'ю Галич заявив, що йому страшенно не подобається їх поточна назва. І зазначив, що він вже 10 років мріє змінити назву гурту, але й досі цього не зробив, бо гурт вже знаний за цією назвою. Як і всі молоді гурти, «Оторвальд» брали участь у конкурсних фестивалях, зокрема «Джі-боп», «Червона рута», «Перлини сезону» та «Таврійські ігри». Одночасно гурт записував свої пісні, багато з яких, на жаль, так і залишились у демо-варіантах. Наприкінці 2007-го на одній з київських студій «Оторвальд» почав записувати свій дебютний альбом, зведення якого зробив Олександр Піпа. Диск з одноіменною назвою «Оторвальд» побачив світ у травні 2008-го. Музиканти доповнили його відеокліпом пісні «Не залишай». Після виходу диску гурт дедалі частіше почав з'являтись на телебаченні, радіо та в інших ЗМІ. Популярність, якої так бажали музиканти, нарешті почала з'являтись. Масове визнання прийшло до гурту після видання другого альбому «В тобі» у вересні 2011 року. Альбом складався з 12 пісень, три з яких були відеокліпами. «Оторвальд» презентував свій диск у 30 містах України під час осіннього турне, яке мало назву «В тобі тур 2011». Другий альбом гурту «В тобі» багато в чому відрізнявся від дебютного диску. З приходом до гурту нового ударника та басиста гурт зазвучав інакше. А ми тим часом зараз прослухаємо пісню з цього альбому. «Зловживай» у програмі «Український джем». Зловживай, ми різні сторони одної монети. Ламай, що буду, але ми роками з тобою. Тримай, якщо закінчились твої сигарети. Змивай мій бруд холодною святою водою. Мене покинь, знову сам. Я загартую нас вільно. Тисни на гальма зламані дорог. І ти вже тільки благаю насильно. Я один з тобою всі боги. Мене покинь, знову сам. З усіх поколінь тебе зітру, тебе віддам. Зачекай, це дуже швидко на миті. Це собі надійніше за всі замки. Не питай, чому замерзли відкриті абсолютно всі думки. Знаєш, хоч ми різні, але є одним цілим. Чуєш серед стіни, ти біль не відчуваєш. Бачиш, всі невірні вже давно під прицілом. Тільки ти одна прихильністю зловживаєш. Мене покинь, знову сам. З усіх поколінь тебе зітру, тебе віддам. Тебе зітру, тебе віддам. Тебе зітру, тебе віддам. Щойно ви прослухали пісню «Зловживай» гурту «Оторвальд». Далі все про них. У лютому 2012 року музиканти влаштували акустичний тур, під час якого записували всі свої виступи. В квітні допрацьовані на студії концертні записи було видано як диск акустичний. Одночасно музиканти «Оторвальд» почали роботу над третім студійним альбомом. Восени було оголошено про вихід третього студійного альбому «Примат» та презентовано відеокліп на пісню «Містер Діджей». Цікаво, що відео на цю пісню не пройшло цензуру жодного з музичних телеканалів. Альбом вийшов 23 листопада і містив 16 записів. В одному з інтерв'ю для польського видання Євген так охарактеризував гурт трьома словами. Сексуальні, драйвові, потужні. Напевно, що так. Ми творимо для тих людей, які слухають нову українську музику європейського рівня. Ми створюємо європейський рок по-українськи і займаємося цим вже тривалий час. Восени 2014 року гурт оголосив про вихід альбому «Ти є».
У 2016-му виходить альбом «Наші люди всюди». Це стає гаслом гурту. Женя Галич сказав про альбом так. «Цей альбом дався нелегко, тому що ніхто із нас ніколи не грав таку музику раніше. Ми експериментували зі звучанням, додавали елементи електроніки, навчились витискати з інструментів саме те, що звучить всередині нас. А зараз слухаємо разом драйвову пісню «Наші люди всюди». Наші люди всюди, наші люди всюди, так було, так є, так буде. Наші люди всюди, що лишати на потім, пусті слова завал на роботі, і кожен раз стиснуті груди, хто проти нас, тут наші люди, так було, так є і так буде, так було, так є і так буде. Наші люди всюди, наші люди всюди, так було, так є і так буде. Наші люди всюди, you are, you are, you are. Наші люди всюди, наші люди всюди, так було, так є і так буде, наші люди всюди. Торвальд переміг у фіналі українського національного відбору міжнародного пісенного конкурсу «Євробачення-2017», де згодом представляв Україну. За підсумками фінального голосування, Торвальд посіли 24-те місце. Того ж року гурт презентував альбом «Бісайди». 20 березня 2018-го почався перший великий тур гурту у Європі. Він охопив 10 міст Польщі, Німеччини, Чехії та Австрії. 18 квітня 2019 року гурт представив відразу дві відеороботи – «2018» і «Назовні», пов'язані однією сюжетною лінією. Історія розповідає про життя учасників групи під час річної перерви і пошук нової учасниці колективу. Ось що розповідає фронтмен Женя Галич. «Наша історія далека від глянцю, стабільності та дешевого хайпу. Вона різка, нервова, з нестримним характером, зривами, криком. Це перші релізи після річної перерви. Важливі для нас релізи. За цей рік багато чого трапилось. Я майже помер, подорослішав на життя. У нас змінилася команда, було зроблено багато важливих висновків. І все це вплинуло на новий вектор Торвальд». До речі, про нову учасницю колективу. «Ніколи не думав, що буду працювати з дівчиною у рок-гурті», каже фронтмен.
але вона стала символом початку нової світлої смуги для Оторвальд. Ми випадково побачили її відео в інтернеті, та наступну годину свого життя я взагалі не пам'ятаю, адже все, що ми робили, це передивлялися, як вона віртуозно знищує барабани. Вона талановита, енергійна, запальна та не боїться виходити за рамки. Тому ласкаво просимо у сім'ю і сподіваємось, що вам сподобається. Я впевнена, що на Оторвальд чекає багато всього крутого та світлого. Наостанок пісня «Назовні» у програмі «Український джем». До зустрічі, друзі! Ти тримай мене за руку.